Розділ 5. Те, що було б неможливим при газовому освітленні. У цей момент почувся далекий розмірений шум. Жан Вальжан наважився трохи висунутись і визирнути за ріг. З вулиці Полонсо виходив загін солдатів. Їхні багнети блищали. Вони наближались. Солдати, на чолі яких він бачив високу постать Жавера, посувались уперед повільно, з осторогою, і часто зупинялись. Видно було, що вони оглядають всі закутки і підворіття. Очевидно, Жавер, зустрівши нічний патруль, узяв його з собою. Обидва супутники Жавера йшли в їхніх рядах. Ідучи таким кроком і так часто зупиняючись, вони за чверть години дійшли б до місця, де стояв Жан Вальжан. Момент був жахливий. Лише кілька хвилин відділяли Жана Вальжана від страшної безодні, куди він мав упасти втретє. Але тепер каторга не була для нього просто каторгою. То була втрата назавжди Козети. Тобто його чекало життя, що скидалось на життя в могилі. Залишався єдиний вихід. Жан Вальжан носив з собою, сказати б, дві торбинки. В одній лежали думки святого, в другій – страшні таланти каторжника. Залежно від обставин, він брав то з першої, то з другої. Читач пам'ятає, що багато разів, тікаючи з Тулонської каторги, він набув слави великого митця здиратись на стіни без драбини, без скоб, тільки з допомогою мускульної сили. Спираючись потилицею, плечима, стегнами і колінами, тільки іноді використовуючи рідкі нерівності каменя, він міг здертися на стрімку стіну, в разі потреби хоч до 6-го поверху. Завдяки цьому мистецтву так уславився мур паризької тюрми Консьєржері, перелізши який років 20 тому втік засуджений Батмоль. Жан Вальжан поглядом змірив висоту стіни, над якою бачив липу. Вона мала футів 18 завишки. Куток між нею і рогом великої будівлі заповнювало каміння, складене у формі трикутника, яке мало захищати цей надто зручний закуток від зупинок гнойовиків, що звуться прохожими. Таке запобіжне мурування дуже поширене в Парижі. Цей кам'яний трикутник мав футів 5 заввишки. Від верху його до верху стіни залишалося не більше як 14 футів. Верх муру закінчувався плоскими плитами. Найважче було з Козетою. Козета ж не вміла здиратись на стіни. Покинути її? Жан Вальжан про це й не думав. Нести її з собою було неможливо. Щоб здертись на стіну, він мусив напружувати всю свою силу. Найменша ноша перемістила б його центр ваги і скинула б його на землю. Потрібна була вірьовка. У Жана Вальжана вірьовки не було. Де ж знайти її опівночі, на вулиці Полонсо? Певно, якби Жан Вальжан мав королівство, то у той момент віддав би його за вірьовку. Під час крайньої скрути в мозку людини завжди спалахує блискавка. Іноді вона засліплює нас, іноді просвітлює. Розпачливий погляд Жана Вальжана опинився на стовпі ліхтаря в тупику Жанро. В той час на вулицях Парижа газових ріжків ще не було. Коли смеркало, засвічували ліхтарі, спускаючи та підіймаючи їх вірьовкою, що іноді проходила над вулицею і закріплялася в жолобі стовпа. Блок, на який намотувалася ця вірьовка, був під ліхтарем у маленькій залізній скринці. Ключ від неї мав ліхтарник, а сама вірьовка була в металевій трубці. Жан Вальжан в агонії рішучої боротьби одним скоком перестрибнув вулицю, опинився в тупику, вістрям свого ножа розбив замок скриньки і за мить знову повернувся до Козети. Тепер у нього була вірьовка. Змагаючись з долею, знедолені винахідники швидко знаходять потрібні засоби. Ми казали вже, що тієї ночі ліхтарі не були засвічені. Ліхтар у тупику Жанро природно теж не горів,
і можна було пройти повз нього, не помітивши навіть, що його нема на своєму місці. Тим часом пізня година, місцевість, темрява, заклопотаність Жана Вальжана, його дивні жести, біганина – все це починало непокоїти Козету. Всяка інша дитина давно вже кричала б. Але вона обмежувалася тим, що смикнула Жана Вальжана за полу сюртука. Кроки патруля, який наближався, ставали дедалі чутніші. «Батьку», – тихенько сказала вона, – «мені страшно. Хто це там іде?» «Мовчи», – відповів нещасний. «Це Тенардьє». Козета задрижала. «Не кажи ні слова», – додав він. «Я все зроблю. Не кричи, не плач. Тенардьє підстерігає тебе. Вона хоче знову тебе забрати». Не поспішаючи, але й не роблячи жодного зайвого руху, з розміреністю та точністю, ще дивовижнішими в той момент, коли щосекунди міг з'явитися патруль з Жавером, Жан Вальжан розв'язав свій галстук, обережно, щоб дитині не було боляче, обв'язав його під пахвами круг тіла Козети, так званим морським вузлом. Прив'язав цей галстук до одного з кінців вірьовки, другий кінець її узяв в зуби, зняв черевики та панчохи, перекинув їх через стіну, здерся на кам'яний трикутник і почав лізти вгору у кутку між стіною та будинком, так упевнено, немов під його ступнями і ліктями були східці. Не минуло й півхвилини, як він уже на колінах стояв на стіні. Козета остовпіла, не кажучи ні слова, дивилась на нього. Порада Жана Вальжана і ім'я Тенардьє вплинули на неї. Раптом вона почула голос Жана Вальжана, що тихо гукнув їй: «Притулись спиною до стіни». Козета скорилась. «Мовчи і не бійся», – сказав Жан Вальжан. Козета почула, що її підіймають. Не встигла вона опам'ятатись, як була вже на стіні. Жан Вальжан схопив її, посадив собі на спину, взяв обидві її ручки в свою ліву, ліг на живіт і поповз по стіні до зрізаної її частини. Як він і гадав, там стояла будівля, і дах її, починаючись на рівні огорожі, досить положисто спускався майже до землі коло самої липи. І це дуже добре, бо тут стіна куди вища, ніж з боку вулиці. Землю Жан Вальжан бачив уже глибоко під собою. Він тільки добрався до даху і не зліз ще з стіни, коли страшний шум сповістив про прихід патруля. Чути було гучний голос Жавера. «Обшукайте, тупик! Вулицю Друамюр стережуть! Малий Пікпюс теж! Ручуся, що він у тупику!» Солдати кинулись у тупик Жанро. Жан Вальжан, підтримуючи Козету, спустився по даху і коло липи сплигнув на землю. Чи то з страху, чи то з хоробрості, але Козета не писнула. Руки в неї були трохи подряпані. Розділ шостий. Початок загадки. Жан Вальжан потрапив у якийсь дуже великий, але дивний на вигляд сад. Один із похмурих садів, створених, здається, для того, щоб дивитися на них тільки вночі і взимку. Він мав довгасту форму. В глибині його виднілася алея тополь. По кутках росли групи великих дерев, а посередині була галявина. На ній самотньо стояло дуже велике дерево та кілька кривих, наїжених, мов чагарник, плодових дерев. Там же були грядки овочів, бахча, ковпаки, на якій блищали проти місяця, і стара стічна яма. Тут і там стояли кам'яні лави, що здавались чорними від моху. Доріжки були обсаджені маленькими, темними, зовсім прямими кущиками. Половина їх поросла травою, а решту вкрита в зелений мох. Поруч Жана Вальжана була будівля, через дах якої він переліз, і купа хмизу, а за хмизом –
Коло самого муру стояла кам'яна статуя. Побита голова її скидалась на безформну маску. Будівля була, власне, руїнами. В ній можна було бачити кілька розвалених кімнат, з яких одна правила нібито за сарай. Великий будинок, який виходив і на вулицю Друа-Мюр, і на провулок Пікпюс, з боку саду мав два фасади, що стояли під прямим кутом один до одного. Звідси вони мали ще похмуріший вигляд, ніж фасад по вулиці. Всі вікна були закратовані. Ніде не горіло світло. Вікна верхніх поверхів прикривали дашки, як у тюрмах. Один з цих фасадів, кидаючи на другий свою тінь, укривав нею і сад, неначе величезним чорним саваном. Інших будинків не було видно. Глибина саду губилася у мороку. Правда, невиразно виднілись якісь стіни і низькі дахи на вулиці Полонсо. Не можна уявити собі нічого похмурішого та пустиннішого, ніж той сад. В ньому не було нікого. І це не здавалося дивним в таку пору. Але не вірилось, щоб тут ходили навіть удень. Жан Вальжан насамперед розшукав свої панчохи та черевики і, взувшися, увійшов з Козетою у сарай. Той, хто тікає, ніколи не вважає себе в безпеці. Дівчинка, безперестанку думаючи про Тенардіє, намагалася, як і він, сховатися якнайкраще. Козета тремтіла і тулилася до нього. Чути було, як гомонів патруль, обшукуючи тупик та вулицю. Як стукав він прикладами рушниць об камені. Як Жавер гукав поліцаїв, розставлених ним на пости. Чути було його лайку та якісь нерозбірливі слова. Через чверть години шум, подібний до гуркоту бурі, почав віддалятися. Жан Вальжан не дихав. Він обережно поклав свою руку на рот Козети. Навколо них панувала така тиша, що й цей страшний гамір, такий грізний і такий близький, не порушував її. Цей мур був, здавалося, збудований з німих каменів, про які розповідає Святе Письмо. І раптом, серед глибокої тиші, почулися нові звуки, якісь небесні, божественні, несказанні звуки, такі чарівні, як попередні були жахливі. То був гімн, який долинав з темряви, сліпуча, гармонійна молитва в темній, страшній мовчанці ночі. Жіночі голоси, де бреніла водночас і чистота дівчат, і наївність дітей. Неземні голоси, подібні до тих, що їх чують новонароджені і вмираючі. Ці співи долинали з похмурої будівлі, що височіла над садом. Здавалося, гомін демонів, який віддалявся, заступав хор ангелів, що наближався у пітьмі. Козета і Жан Вальжан упали навколішки. Вони не знали, що це таке, не знали, де вони, але обоє, і дорослий, і дитина, і покутник, і невинна істота, почували, що треба схилити коліна. Дивно, що, незважаючи на ці голоси, будівля все ж таки здавалась порожньою. То був неначе якийсь надприродний хор у незаселеному будинку. Поки голоси співали, Жан Вальжан не думав ні про що. Він не бачив уже нічного мороку, а бачив блакитне небо. Йому здавалось, ніби в нього розгортаються крила, які є всередині кожного з нас. Співи затихли. Може, вони тривали й довго. Жан Вальжан не міг би сказати про це нічого. Години екстазу здаються хвилинами. Все знову занурилося у мовчання. Не було вже нічого, ні в саду, ні на вулиці. Все, що загрожувало, все, що заспокоювало, зникло. На гребені стіни вітер колихав кілька сухих травинок, які шароділи тихо і зловісно.
Розділ сьомий. Продовження загадки. Знявся нічний вітер. Було, значить, 2 години. Бідолашна козета мовчала. Сівши біля Жана Вальжана, дівчинка притулилась до нього, і Жан Вальжан думав, що вона спить. Він нахилився і глянув на неї. Козета сиділа з широко розплющеними очима і мала замислений вигляд, від якого Жанові Вальжану стало моторошно. Вона все ще тремтіла. «Ти хочеш спати?» – спитав Жан Вальжан. «Мені холодно», – відповіла козета. Через секунду дівчинка спитала й собі. «А вона ще тут?» «Хто?» – не зрозумів Жан Вальжан. «Мадам Тенардіє». Жан Вальжан забув уже про спосіб, яким скористався, щоб змусити козету мовчати. «А!» – сказав він. «Ні, вона пішла. Не бійся тепер нічого». Дівчинка полегшено зітхнула. Земля була вогка. Сарай відкритий з усіх боків. Вітер свіжішав. Жан Вальжан зняв сюртук і закутав у нього козету. «Тепер тобі не так холодно?» – спитав він. «О, так, батьку». «Ну то зажди мене хвилинку. Я зараз повернуся». Він вийшов з сараю і пройшов попід великим будинком, шукаючи якогось кращого притулку. Він знаходив двері, але вони були зачинені. Всі вікна на першому поверсі були закратовані. Проминувши внутрішній кут будівлі, він підійшов до склепінчастих вікон і помітив у них якесь світло. Він став навшпиньки і зазирнув у одне з них. Вікна всі виходили в досить велику, вимощено великими плитами залу, з арками на стовпах. В ній видно було тільки якесь тьмяне світло та довгі тіні. Світло те давав нічник, який стояв в одному з кутків. Зала була порожня, і ніщо в ній не ворушилося. А втім, придивившись, Жан Вальжан, здалося йому, побачив на підлозі щось схоже на людську постать, вкриту саваном. Лежала вона ниць, притиснувшись обличчям до каменя, і схрещеними руками, нерухома, мов мертва. Біля неї звивалось на підлозі щось подібне до гадюки, і це викликало думку, що в зловісної фігури була на шиї вірьовка. Вся зала тонула в імлі. Так буває у великих, тьмяно освітлених приміщеннях. І від цього виглядала ще моторошнішою. Згодом Жан Вальжан часто казав, що за свого життя він бачив багато страшного. Але не було нічого жахливішого за цю загадкову постать, що свідчила про якусь невідому таємницю у цьому похмурому місці. Страшно було думати, що вона може мертва. І ще страшнішою була думка, що вона може жива. У нього вистачило відваги притиснутися лобом до шибки і придивитись, чи не поворухнеться вона. Але даремно він стояв так довгий, здавалося йому час. Розпластана на землі постать не зробила жодного руху. Раптом його охопив невимовний жах, і він кинувся навтіки. Він біг до сараю, не насмілюючись озирнутись. Йому здалося, що повернувши голову, він побачить, як вимахуючи руками, широкими кроками йде слідом за ним та постать. Жан Вальжан, задихаючись, добіг до руїн. Коліна у нього підгинались, з нього котився піт. Де він був? Хто міг уявити собі щось подібне до цієї могили в самому Парижі? Що то за незвичайний будинок? Будинок повний нічних таємниць, де ангельські голоси кличуть у темряві душі. А коли ці душі підходять, їм показують це жахливе видіння, де обіцяють відчинити променисті двері раю, а натомість відчиняють страшні двері гробниці. Але то ж був будинок, який мав навіть свій номер на вулиці. То був не сон. Жан Вальжан
мусив помацати камені будинку, щоб переконатися, що це дійсність. Холод, страх, неспокій, переживання останнього вечора викликали в нього справжню пропасницю. В мозку його плутались різні гадки. Жан Вальжан підійшов до Козети. Вона спала. Розділ 8. Загадка ускладнюється. Поклавши голову на камінь, Козета заснула. Жан Вальжан сів біля дівчинки і почав дивитись на неї. Це споглядання поволі заспокоїло його, і він знову став володіти своїми думками. Він ясно бачив тепер сенс свого життя. Він розумів, що поки вона тут, біля нього, він дбатиме тільки про потрібне їй, боятиметься тільки за неї. Він не помічав навіть, що йому дуже холодно, бо ж він зняв сюртук, щоб укрити її. Проте в своєму замріянні він певний час уже чув якийсь дивний шум. То неначе дзеленькотіли бубонці. Цей шум долинав з саду. Він був ясний, хоч і слабкий. Це нагадувало своєрідну музику дзвоників на худобі, вигнаній на пашу вночі. Звуки змусили Жана Вальжана обернутися. Придивившися, він побачив, що в саду хтось є. Щось подібне до людини ходило поміж ковпаків бахчі, підіймалось, нахилялось, зупинялося, немов розстеляло щось на землі. Істота ця, здавалось, шкутильгала. Жан Вальжан задрижав безперервним дрожем нещасливців. Для них усе вороже та підозріле. Вони не вірять ні дню, бо день помагає бачити їх, ні ночі, бо вона допомагає ловити їх. Щойно він тремтів тому, що сад був безлюдний, а тепер тому, що в ньому хтось був. Від страхів примарних він перейшов до страхів реальних. Він казав собі, що Жавер з його поліцаями, може, ще не пішли, що безсумнівно вони залишили на вулиці караул, що в разі цей невідомий у саду побачить його, він подумає, що це злодій, закричить і викриє його. Жан Вальжан обережно взяв на руки заснулу Козету і поклав її за купою старих побитих меблів у найдальшому кутку сараю. Козета не поворухнулася. Звідти він почав стежити за людиною. Дивно було те, що дзеленькання бубонця супроводило кожен її рух. Наближалася вона, наближався і дзенькіт. Віддалялася, дзенькіт теж віддалявся. Коли вона робила ручкий жест, той жест викликав справжнє тремоло. Зупинялася, припинявся шум. Очевидно, бубонець був привішений до тієї людини. Але тоді що ж воно таке? Хто такий чоловік, на якого чіпляють дзвоник, неначе на барана чи на вола? Ставлячи собі ці питання, Жан Вальжан доторкнувся до рук Козети. Вони були холодні, мов лід. «А Боже мій!» – скрикнув він і голосно окликнув. «Козето!» Дівчинка не розтулила очей. Він міцно струсонув її. Вона не прокинулась. «Чи не померла вона?» – подумав він і випростався, тремтячи з голови до ніг. Страхітливі думки пронеслися його сплутаним розумом. Бувають моменти, коли жахливі думки опановують нас, як зграя відьом. Коли йдеться про тих, кого ми любимо, наша уява вигадує неймовірні безумства. Жан Вальжан пригадав, що сон на вільному повітрі і в холодну ніч може бути смертельним. Козета, бліда, нерухома, лежала на землі біля його ніг. Він прислухався. Дівчинка дихала, але подих той був слабкий, і здавалося йому,
мав от-от урватися. Як її зогріти? Як розбудити? Всі інші думки зникли з його голови. Він, не тямлячись, вибіг з руїн. Треба було, щоб за чверть години Козета неодмінно лежала в ліжку і перед огнем.